Ще раз вітаю наших глядачів. На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. І сьогодні моя гостя Наталія Корнійчук. Вона заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Будемо говорити про зміну пенсійного віку, розмір пенсії та як пенсійний фонд пережив карантин. Доброго вечора, наші гості. Скажіть, будь ласка, чи часто зараз люди цікавляться своєю пенсією на майбутнє? Не люди, які виходять зараз на пенсію, а трошки заздалегідь. Чи є такий запит на таку інформацію? Є такий запит на таку інформацію, і багато хто із молодих людей, можна сказати, теж задає такі питання. І є люди, які слідкують за своїм страховим стажем, тим більше це за відрахуванням внесків до пенсійного фонду. Є така можливість через наші онлайн-сервіси, через веб-портал пенсійного фонду. Веб-портал пенсійного фонду, він якраз і дозволяє подивитися і відслідковувати свій страховий стаж, ті страхові внески, які сплачуються до пенсійного фонду, наскільки роботодавець дійсно сплачує всі відповідні виплати. Через цей же онлайн-сервіс, через веб-портал пенсійного фонду і можуть подати свої трудові книжки для оцифрування на сьогоднішній день, іде етап. Це за бажанням треба робити? Це за бажанням, і хочу сказати, що на сьогоднішній день вже доволі багато людей звернулося до нас, подали скановані свої відповідні трудові книжки, які в паперовому вигляді, і доволі багато і тих молодих людей, які на сьогоднішній день починають працювати, дійсно цікавляться цією темою. Чи ні? Чи це вже краще робити, коли там людина виходить на пенсію, там і в неї будуть призначені? На сьогоднішній день, якщо в продовження теми онлайн-сервісів, на сьогодні один із таких сервісів, з яким ми працюємо, от пенсійний фонд, це буквально з минулого року, це автоматичне призначення пенсій. І дійсно, я думаю, варто і на сьогоднішній день це якби автоматичне призначення передбачає якби призначення пенсії за подією. Тобто людина може звернутися за автоматичним призначенням не тільки там за місяць, за два, за три до досягнення пенсійного віку. Це передбачається, що такі варіанти можливі і за рік, і за два, і за три. Але для цього необхідно в першу чергу відсканувати всі документи, які необхідні для призначення пенсії, та ж трудова книжка, ті ж дипломи, можливо, якісь довідки ще про трудовий стаж. І за допомогою кваліфікаційного електронного підпису через особистий кабінет на веб-порталі заповнити анкету на автоматичне призначення пенсії, підвантажити всі відскановані документи, завірити своїм електронним підписом і далі це вже робота пенсійного фонду. І передбачається, що ми опрацьовуємо ці документи, і при настанні пенсійного віку передбачається, що автоматично буде призначатися пенсія, коли вже людині не потрібно буде звертатися до пенсійного фонду, а все це відбудеться автоматично. Таке покращення. Так, покращення. Із 1 січня цього року відбулися зміни у вимогах щодо права призначення пенсії. Давайте поговоримо, які ці зміни, що нам світить усім. Перше, що хотіла б сказати, що стосується призначення пенсії за віком. Основні умови для призначення – це, звісно, досягнення відповідного пенсійного віку і наявність необхідного страхового стажу. На сьогоднішній день право на призначення пенсії за віком мають особи, які досягли 60 років. Це на загальних підставах. І чоловіки, і жінки. І чоловіки, і жінки. Починаючи з 2011 року, у жінок була, так можна сказати, градація. До 2011 року жінки мали право на призначення пенсії в 55 років, а починаючи з 2011 року відбулося поетапне підвищення пенсійного віку. Є в законі прописана відповідна, як би сказати, градація.
І ті жінки, які народилися, от, починаючи з 1 жовтня 60-го року по 31 березня 61-го року, вони ще мали право на призначення пенсії в 59 років і 6 місяців. А уже жінки, які народилися, починаючи з 1 квітня 61-го року, мають право на призначення пенсії теж після досягнення 60 років. Так. Тобто пенсійний вік уже якби для чоловіків, для жінок, він одинаковий – 60 років. Що стосується страхового стажу? Змінилися і підходи до наявності, до відповідної кількості років страхового стажу, який необхідний для призначення пенсії за віком. Ну, по-перше, мабуть, ще хочу сказати, що таке страховий стаж для розуміння. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і роботодавець сплачує за неї відповідні внески до пенсійного фонду. Але ж контроль відбувається з якого? З 2004-го? Так. З 2004 року з'явилося поняття «страховий стаж». До 2004 року було поняття «трудовий стаж». На сьогоднішній день трудовий стаж до 4-го року він зараховується до страхового стажу незалежно від будь-яких умов, а вже з 4-го року це відповідно страховий стаж і сплата внесків до пенсійного фонду. До 4-го року цей стаж рахують по трудових книжках? По трудових книжках. Звісно, це трудова книжка, це може бути диплом про навчання у вищому навчальному закладі, це може бути і навчання в середньому спеціальному закладі, це військова служба, тобто повністю трудовий стаж рахується за даними відповідних документів. Починаючи з 2004 року, коли з'явилося поняття страхового стажу, стаж рахується тільки за тими даними, які знаходяться в пенсійному фонді, в системі персоніфікованого обліку. І якщо, тобто, якщо працює нелегально і не сплачує внески, це не зараховується, не зараховується. І постійно відбувається збільшення кількості от необхідного стажу для призначення пенсії. Якщо до 1 січня 2018 року було достатньо для призначення пенсії не менше 15 років страхового стажу, то починаючи з 1 січня 2018 року відбулися певні зміни. І у 2018 році вже необхідно було мати 25 років, не менше 25, в 2019-му 26, в 2020-му 27, зараз в 2021 році не менше 28 років страхового стажу. І з кожним роком ця кількість збільшується на один рік. До якої межі? В 2028 році необхідно буде мати не менше 35 років страхового стажу, незалежно від того, чоловік чи жінка. Тобто, якщо 60 років виповнилося і там, наприклад, 30, ну, потрібна кількість трудового стажу, страхового стажу є, людина може виходити на пенсію. Якщо 60 і нема цього стажу, тоді то права на пенсію немає, але є ще законодавством передбачено, що при наявності меншої кількості страхового стажу буде право на вихід на пенсію в більш пізньому віці. Якщо говорити, наприклад, про сьогоднішній день, про 21-й рік, то право в 60 років мають при наявності не менше 28 років. Якщо особа має стаж від 18 до 28 років, тобто в такій градації, право на пенсію тоді в 63 роки матиме. Це я говорю за 21 рік. І якщо стажу від 15 до 18 років, то 65 років. І теж кожний рік, це теж відповідна градація, прописана в законодавстві, в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, угу, де чітко визначено, в якому віці, при наявності якого стажу, особа має право на вихід на пенсію. А якщо не вистачає стажу, я чула таке, що можна його докупити. Так. Це вигідно чи не вигідно? Як це складно? Краще працювати, можливо, ніж купувати? Можливо, краще працювати, але
Що стосується того, щоб докупити страховий стаж. На сьогоднішній день ці питання вирішуються через податкову службу, оскільки адміністрування єдиного внеску і всіх цих питань відбувається через цю службу. Але як відбувається розрахунок, от, наприклад, скільки необхідно заплатити за один місяць для того, щоб зарахували цей рік до страхового стажу. Розрахунок проводиться, виходячи з мінімального страхового внеску, а мінімальний страховий внесок розраховується з мінімальної заробітної плати. Якщо сьогодні з 1 січня мінімальна заробітна плата складає 6 тисяч, то мінімальний страховий внесок – це 22%, це 1320 гривень. І для того, щоб докупити, це ще застосовується коефіцієнт 2. Тобто за один місяць на сьогоднішній день необхідно заплатити 2640 гривень. А ще множиться на 2? Так, коефіцієнт 2. Це передбачено законодавством. Тому кожна людина вирішує сама для себе, що краще, чи докупити, чи, можливо, допрацювати. Багато людей докупають зараз стаж? Є така інформація? Користуються цією можливістю? Користуються, можливо, я не зможу назвати там відповідну кількість таких людей, але при призначенні пенсії, коли звертаються до нас і на прийом в сервісні центри, роз'яснюємо, пояснюємо, і є такі ситуації, коли дійсно люди докупляють цей стаж для того, щоб отримати пенсію. Було дуже багато даних про те, що ви вже сказали, ось ці вимоги до 2004 року, інформація, яка зберігається на трудових книжках, в трудових книжках, а там якийсь вік настає, коли її вже не враховують, там службу в армії, там навчання у вищому навчальному закладі, з якогось віку, чи це неправильно? Ні, це тут не враховується поняття віку. Якщо, знову ж таки, повернусь до того, якщо навчання в вищому навчальному закладі, військова служба і так далі, все це було до 2004 року. Ну, я, наприклад, а що це сталося? На прикладі навчання. От, якщо людина навчалася на денному відділенні у вищому навчальному закладі, в середньому спеціальному навчальному закладі, то 2004 року цей період навчання зараховується незалежно від будь-яких умов. На підстави запису в трудовій книжці або на підставі диплому про закінчення навчального закладу. Якщо це період після 2004 року, то навчання не зараховується тільки за умови сплати страхових внесків, а це договір добровільного страхування. Ну, те, що ми тут трошки є різниця докупити стаж і договір добровільного страхування. Але договір добровільного страхування теж заключається через податкову службу. І також розраховуються відповідні, там трошки по-іншому розраховується коефіцієнт, якби та сума, яка необхідна до сплати, яку необхідно сплатити. Тому це можливо тільки от за умови заключення договору добровільного страхування. Цей договір може заключати будь-яка особа, незалежно від віку чи як? Ну, цей договір заключають... Ну, ті особи, які не підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, можна сказати, от якби так. Так, і з 1 січня у нас розмір мінімалки змінився. Чи вплинуло це на пенсію, чи взагалі це впливає на пенсію, там якась індексація у зв'язку з цим відбувається чи ні? Розмір мінімальної заробітної плати впливає на розмір пенсійної виплати таких категорій пенсіонерів, як особи, які досягли 65-річного віку і мають чоловіки не менше 35 років страхового стажу, а жінки не менше 30 років. Тоді для цієї категорії мінімальний розмір пенсійної виплати встановлюється на рівні 40% від мінімальної заробітної плати. Якщо мінімальна заробітна плата до 1 січня була 5 тисяч і мінімальний розмір пенсії складав 2 тисячі для такої категорії,
то починаючи з 1 січня це 2400, оскільки 40% від 6000 – це 2400. Перерахунок було проведено з 1 січня, перерахунок проводився автоматично за матеріалами пенсійних справ, звернення пенсіонерів до пенсійного фонду тут не було ніякої необхідності. Перерахунок проводився, тим більше це не працюючі особи 65-річні. Якщо говорити про результат проведеного перерахунку, то 150 тисяч у нас пенсіонерів в області, яким було перераховані відповідні пенсійні виплати, і середній розмір підвищення склав 338 гривень, саме у цій категорії. Коли ті працюючі 65-річні, які працюють на сьогоднішній день, після звільнення вони також матимуть право на проведення такого перерахунку. Ну і також ті, які досягнуть і в подальшому 65 років, і у них будуть умови саме для проведення такого перерахунку, такий перерахунок їм теж буде проведено. Сьогодні працюючі пенсіонери, вони мають право, люди пенсійного віку, але ті, хто працюють, вони мають право отримувати пенсію? Чи щось змінилося? Мають. Тобто вони можуть працювати офіційно, отримувати заробітну плату того розміру, який призначено, так, на цьому робочому місці, і відповідно свою пенсію? Ніяких обмежень немає. Тобто працюючі пенсіонери, у нас їх в області більше 200 тисяч, там практично 230 тисяч, вони працюють, вони в повному обсязі отримують заробітну плату і пенсійні виплати. Ніяких обмежень немає, там кажуть, що якісь там певні обмеження можуть бути, не більше там, ніж якийсь розмір. Це був деякий період з 15-го року і до 17-го року, де були деякі обмеження в виплаті пенсій працюючим пенсіонерам. На сьогоднішній день таких обмежень немає. А є якась інформація? У нас багато в області людей пенсійного віку, які працюють? Взагалі у нас на обліку в органах пенсійного фонду в області саме 924 тисячі пенсіонерів, а працюючих 230 тисяч. Угу. Досить велика кількість. Так. Який зараз мінімальний розмір пенсії і максимальний в області, яку отримують? Ну, приблизно. Якщо говорити про мінімальний і максимальний, то ці розміри визначені законодавством, і вони по всій Україні однакові. Тобто ми не можемо говорити, що в різних областях різні мінімальні і максимальні виплати. Мінімальний розмір – це розмір прожиткового мінімуму. Сьогодні він складає 1769 гривень, а максимальний – це 10 прожиткових мінімумів. Це 17 690. Угу. Якщо говорити про середній розмір пенсійних виплат, то який в області, це близько 4 тисяч. Це є якісь зараз поняття про пільгові пенсії, там якісь категорії людей, які отримують надто великі пенсії у порівнянні з середніми або з мінімальними? Ну, на сьогоднішній день практично максимальний розмір пенсії діє для всіх категорій. Якщо говорити про пільгові категорії виходу на пенсію, у нас є відповідні, якщо так коротко, шкідливі умови праці, де працівники працюють в шкідливих умовах праці. Це, зокрема, шахтарі, металургійне виробництво, хімічна промисловість, там інші такі от підприємства. Там, де є більш ранній вихід на пенсію, але теж є відповідна градація, відповідні вимоги до цього. Але розміри пенсії максимальні, мінімальні. Практично, законодавством визначено практично для всіх категорій. Однак, більше не можна і менше не можна. Так. У 2021 році ще буде індексація пенсії? Чи зміна, чи перерахунок? Як це правильно назвати? Перерахунки. Якщо говорити те, про що можна говорити конкретно і дійсно, ті перерахунки, які відбудуться, це якраз перерахунки у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму.
Передбачається, що прожитковий мінімум буде змінюватися з 1 липня і з 1 грудня. Якщо сьогодні, от я вже називала мінімальний розмір пенсії 1769, з 1 липня такий розмір буде складати 1854 і з 1 грудня 1934. В зв'язку з тим, що змінюється розмір прожиткового мінімуму, також проводяться перерахунки, це змінюється в першу чергу мінімальний розмір пенсії за віком, змінюються всі ті виплати, які залежать від цього розміру. Це мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, це пенсії за особливі заслуги, це підвищення ветеранам війни, ті, які теж залежать від розміру прожиткового мінімуму, це доплата за понаднормативний стаж. Тому, звісно, двічі буде проведено такий перерахунок. Крім того, передбачено, що якщо в минулому році, у 2020 році, з 1 квітня була встановлена виплата 500 гривень для осіб, які досягли 80-річного віку, то передбачається, що в цьому році з 1 липня буде встановлена доплата 400 гривень особам у віці від 75 до 80 років. Тобто передбачається іще підвищити пенсію цієї категорії. Це щомісячно? Це щомісячно. Не одноразово на рік, а щомісячно, ні. Плюс там 400 гривень. Щомісячно. Гривень. Оскільки з 1 квітня минулого року 80-річні особи, вони щомісяця отримують доплату 500 гривень, у віці від 75 до 80 буде доплата 400, це з 1 липня. Ну і передбачається на сьогоднішній день також проведення індексації пенсії. Але я думаю, більш конкретно, детально про індексацію можна буде поговорити пізніше, коли буде прорахований індекс інфляції, тобто той порядок, який проведення цього перерахунку. Так що в основному це ті от перерахунки, які передбачаються у 2021 році. Так, і питання таке, я ставлю представникам різних професій його у цій студії. Карантин ми всі переживали. Як вплинув карантин на роботу пенсійного фонду взагалі? Чи були якісь зміни, чи були якісь затримки, можливо? Як це на вас вплинуло? Дійсно, всі ми працюємо в умовах карантину. Те, що стосується і стосувалося роботи пенсійного фонду в умовах карантину, ми ніяким чином не припиняли прийом громадян. Були в свій період деякі певні обмеження, де трошки якби прийом проводився не в приміщенні пенсійного фонду. На сьогоднішній день ми проводимо, ніяких обмежень в прийомі на сьогоднішній день немає. Всі питання, з якими до нас звертаються пенсіонери, вирішуємо. Це і питання призначення пенсії, перерахунків, надання консультацій, різних виплат. Але, крім того, ми все-таки рекомендуємо користуватися нашими онлайн-сервісами, те, з чого ми починали нашу розмову так, з вами. Так. Що дійсно ті, хто може скористатися, має електронний підпис, простіше надати документи через веб-портал пенсійного фонду і особисто не звертатися до пенсійного фонду. Але якщо звертаються особисто, прийом проводимо. Ну що, дякую. На сьогодні вся інформація. Будемо вас запрошувати за роз'ясненнями, дякую. Тому що це актуально, я так вважаю. Дякую вам. Дякую. Я ще раз подякую нашій гості Наталія Корнійчук. Вона заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області. Говорили про пенсії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.